Игорь Ващенко, театр Немеричи, театрица по... Творчество, творчество, творчество добра и любви. А вашим родителям, чтобы они настолько вас поддерживали, чтобы вы настолько в себя поверили, и чтобы вы дарили нам тепло ваших сердец, тепло вашей любви, тепло ваших улыбок. Thank you.
День батьків. Я тебе вітаю і себе також з днем народження нашої донечки. У нашої доньки сьогодні день народження. Я сьогодні хочу привітати всіх нас з Днем Батьків. Я всіх вас, діточки, хочу привітати з Днем Захисту Дітей. Побажати вам здоров'я, миру, добра, щоб ви відчули оце щастя і щоб ви жили творчим і кіно. Я хочу сьогодні, щоб Золотий Ключик відкрив вам любов до творчості, любов до кіно. І я думаю, що сьогодні такий неординарний день, але він буде знаменний, тому що сьогодні у нас в Україні робиться дуже важлива справа.
І робить цю справу мій друг Олександр Махотін. І тому пісня «Оплески Махотіну». Я знаю, що бюджет великий, але нема, як кажуть, великих грошей. І тому все, йому друзі допомагають. І для Махотіна, і для всіх його друзів, і для вас. Разом співаємо, друзі мої! Давай, брат! Трошки більше піднімай. Більше. Трошки більше звук. Общий. Я чекаю вас, друзі мої. Зустріч з вами для мене це свято. Ми разом до самої зорі зможем кращі роки пригадати. Я гітару в руки візьму, оживуть запорошені струни, заспіваю вам пісню свою, пригадаймо життя наше юне. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина. Між нами дружба щира і міцна. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина. Між нами дружба щира і міцна. Да, Танюша? Я радію, що ви в мене є, вами, друзі, я справді багатий. Вами серце зігріте моє, всім, що разом зумів нас всі брати. Разом співаймо, друзі мої, і згадаймо з вами юності дні. Випіло п'янкого вина, між нами дружба щира і міцна. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира і міцна. Браво! Браво всім, що сьогодні такий гарний літній день, ми робимо таке важливе свято для діточок. Я її вітаю сьогодні, вона закінчила в Чернівцях третій курс дитячої театра, да? І тепер вона у нас акторка. І з нею я хочу заспівати і для вас, для всіх діточок, пісня для Доні. Зробила перший крок, і перше слово тихо ти сказала, і перший ще недавно у тебе був урок, і перша вчителька тебе навчала. Моя маленька доня, так виросла вже ти, за тебе моє серце знов радіє, хай буде світла доля, відкриються світи. Літа-літа так невпинно пливуть, мов паринки ті білі по небу. Є вона у житті нашим суть, жити в Божій любові нам треба. Проулянки дитячі,
Актриса, телеведущая. Наташа, ты где? Светлана Смирнова, певица, исполнительница прекрасной песни. Наташа, можете на меня? Свет, Светлана Смирнова. И еще я хочу выразить сердечную благодарность одному человеку, который сидит здесь в зале. Это известный продюсер, киносценарист и добрый человек. Это Тетяна Гнедыш. Спасибо тебе за поддержку. Дякуємо, пані Тетяно, що ви з нами. Дякуємо. Ну і наразі щиро запрошуємо почесного президента фестивалю «Золотий ключик» Владу Литовченко на цю сцену. Ну а зараз дуже символічний і урочистий момент. Тепер треба знайти золотий ключик. Зараз.
Ух ты! Ваши оплески, друзья! Передавай в зал, и пусть он пройдет по рукам. Те, кто дотронется, будет у нас иметь успех в своем творчестве. Давайте, передавай! Отже, мы передаем діточкам цей ключик. Владочку, будь ласка. Для того, щоб кожен з вас міг загадати бажання, і воно неодмінно здійсниться. Адже наша академія «Золотий ключик» відкриває для всіх вас, дорогі діти, величезні творчі можливості. Влада, передай в зал. Так. Головне, щоб він не загубився. Десь в кармані. Владочка, вертайся до нас, дорога. Ну що ж, а ми бажаємо всім учасникам фестивалю великих творчих успіхів і ваших шалених оплесків. Щастя, здоров'я, процвітання, натхнення всім вам, дорогі наші українські родини. Ну і, звичайно, хочеться побажати натхненникам цього прекрасного фестивалю великих перспектив і горизонтів. Владочка, будь ласка, ще декілька слів. І ми чекаємо на вас усіх, окрім того, що з завтрашнього дня розпочинається дуже серйозна робота по секції. Це і конкурсне завдання, і прослуховування, і майстер-класи. А 4 червня, це в суботу, вже буде підбиття перших підсумків. Тому я думаю, що дійсно свято відбулося, але з завтрашнього дня ми всі починаємо працювати. І також хотіла би запросити всіх наших діточок, всіх наших учасників, всіх наших батьків. Дякую вам всім.